глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні спілкуємося про туризм воєнного часу Закарпаття з начальницею управління туризму та курортів Закарпатської обласної військової адміністрації Маріанною Готрою. Вітаю. Вітаю. Власне, яка наразі ситуація із туризмом на Закарпатті? Який потік маємо туристів більший, менший, ніж минулоріч, чи в порівнянні з довоєнним періодом? Наразі Закарпаття залишається надійним тилом для всієї України, і тому у нас і працівники, і учасники туристичної галузі підтримують, як і економічно це, сплачуючи податки, так і волонтерять насправді. Що стосується потоку, то насправді у нас зараз більше 11 мільйонів збору за 7 місяців. Це приблизно така ж кількість, як і в минулому році. Що стосується довоєнного часу, то 2021 рік, це фактично за цілий рік було біля 11 мільйонів, це так, як у нас зараз за перше півріччя. Однак експерти відзначають, що в нас все ж таки є збільшення туризму, туристів, але чому ним відрізняється, це не можемо порівняти з туристичним двором. Тому що багато музеїв зробили безкоштовний вхід у музеї для військових і ветеранів. Крім того, у нас сільські садиби не сплачують туристичний збір, а це такий у нас туризм, який зараз популярний. І крім того, деякі все ж таки туристичні бази теж відмінили туристичний збір для військових службовців. Ну, власне, туристичний збір – це такий економічний показник і, власне, одне з джерел наповнення бюджету. Тобто не вдається за рахунок туристичного збору якось покращити ситуацію, да? Ну, в принципі, якщо дивитися до довоєнного часу, то у нас зараз показник за 7 місяців такий, як був за цілий рік 2021 року. Тобто ми чекаємо, що до кінця року він збільшиться і буде якраз зараз ці основні місяці, де буде збільшено туристичний збір. Давайте поговоримо про вподобання наших туристів, які локації обирають, які, можливо, якийсь топ найпопулярніших туристичних об'єктів нам розкажете. Ну, взагалі у нас зараз так поділили експерти, да, туристичні такі напрямки. Це все ж таки відпочинок сімей з дітьми, де вони їздять як і на термали Берегівщини, так і Солотвино, як ви знаєте, так і санаторії – це Мукачівщини та Хущини. Але що роблять сім'ї з дітьми? Вони їдуть на короткий термін, це тиждень, це або вікенд, або тиждень, де відпочивають. І це, як ми бачимо, це і гірські туризм, це і бальнеологічний, це термали і так далі. Що стосується дітей, то взагалі батьки відправляють до нас дітей у літні табори гірськолижні. Але крім того, хочеться зазначити, що у нас є іноземні неурядові організації, міжнародні партнери, які проплачують навіть це, організовують і проплачують ці літні табори для наших діток з всієї України. Багато що зробили все ж таки обласна військова адміністрація і обласна рада. Вони направляють дітей за кордон, є свої домовленості. І дуже багато поїхало зі всієї України. Це не наші закарпатські, особливо діти, а зі всієї України. Крім того, це були, я знаю, обласної ради дітей відправляли все ж таки воїнів 128-ї бригади. Якщо говорити про те, що чи відкрилися нові якісь туристичні родзинки, час війни став, власне, і поштовхом для розвитку туризму, чи можемо говорити про відкриття нових об'єктів, чи все ж таки є такі, які закрилися? Ну, у нас насправді почав розвиватися конференц корпоративний, такий туризм. Що це означає? Що установи, підприємства, організації організовують тут навчання, семінари, і в цей же час дають своїм працівникам можливість відновити сили. Це такі на 2-3 дня семінар навчання, корпорації приїжджають сюди і відпочивають. Це один із таких, що було мало затребувано в Закарпатті. Крім того, у нас зараз з'явилися такі, знаєте, що хочуть відчути адреналін такий якийсь, то у нас туристи із Європи приїжджають сюди, щоб відмітитися, що вони в країні, в якій війна, і трошки подивитися Закарпаття. Ну і не забуваємо, що дуже багато волонтерів сюди заїхало з інших країн, які, привозячи сюди гуманітарну допомогу і допомагаючи нам, все ж таки знайомляться з Закарпаттям, і ми це теж сприймаємо як туризм. Розгорнули якусь кампанію, яка дозволяє поширити промоцію Закарпаття? Ми постійно над цим працюємо. Крім того, у нас цього року відзнятий фільм із мультимедійною командою «Тур де Україна», «Закарпаття. Шлях відновлення». І такими основними родзинками Закарпаття було проведено. І хочемо похвалитися, що тільки на Ютубі управління туризму
цей вже 260, більше 260 тисяч переглядів насправді. Тобто Закарпаття як туристична родзинка набирає обертів, це приємно. І, можливо, це вже і на туристичному зборі відобразиться незабаром. 100%. Крім того, у нас такий з'явився і кінотуризм. Тобто ми зараз будемо приймати участь і допомагати. У нас буде проходити 4-й міжнародний гірський кінофестиваль з 21 по 24 вересня. І будуть такі нами організовані відкриті екскурсії саме містами зйомок фільмів. Тобто це такий, який один із видів туризму буде у нас, кінотуризм. Побачимо, як воно піде. Не тільки туризм, а й рекреація. Закарпаття багате об'єктами і рекреаційного призначення. Що можете сказати в цьому напрямку? Ну, у нас санаторії як працювали, так і працюють. Просто вони об'єдналися і насправді дуже багато чого роблять. Вони всі готові, в принципі, прийняти наших це. У нас практично повна заповненість 22 санаторій, саме тих, що визнані санаторії. Що саме лікують? Вибирають, насправді, це видно по тому ж турзбору, того, що насправді найбільше турзбору – це Поляна, там, де у нас зосереджено санаторно-курортними зонами такими, і Косень. Приїжджають туди відновлюватися, і хочеться зазначити, що є декілька санаторних таких зон, де надають безкоштовно ветеранам або військовим путівки. Вона є визначена кількість, і воно проходить через обласну адміністрацію. Власне, давайте трошки зосередимося на військових. Знаємо, що зараз вся увага прикута до наших захисників, і дуже багато з них потребують реабілітації, відновлення як психічної, психологічної, так і фізичної. Що Закарпаття тут може запропонувати? Можливо, туристичні чи рекреаційні об'єкти теж задіяні в цьому? Це в першу чергу санаторії. Вони вже почали ці програми. Насправді дуже багато міжнародних партнерів і іноземних неурядових організацій, які теж проплачують це і надають такі програми, проекти, які відновлюють сил. Зараз санаторії працюють над тим, насправді, щоб запровадити такі програми у кожного, щоб було відновлення і ментального, і фізичного, і психологічного здоров'я. Ну, є така навіть програма державного значення – це «Ти як?» по відновленню ментального здоров'я. Що стосується ще таких екокурортів, то ми можемо сказати, що насправді багато з таких, ну, я не знаю, чи це буде реклама сказати, як Іски, екокурорт Іски, там, чи Турянський двір, вони насправді надають, ну, і багато інших, надають знижки для ветеранів, військових, а також ще й для їх сімей. Тобто таке відновлення повне, емоційне і фізичне, і ментальне. Наскільки Закарпаття готове розвивати цей напрям для реабілітації військових, всебічний? Чи планується якісь ще додатково розгортатися чи відділення, чи навіть корпуси? Насправді всі розуміють, що це в нас основне, того, що, дай Бог, закінчиться війна, і всі будуть будемо реабілітовувати все населення. Це не тільки військове, але і мирне населення, яке постраждало від війни. І тому зараз зосереджені санаторії і інші курортні бази для того, щоб внести щось таке по ментальному і психологічному здоров'ю. Але ми не забуваємо і про фізичне здоров'я. І насправді, як обласна рада, так і військова адміністрація зараз говорять про те, що буде створено все ж таки реабілітаційний центр. Скоро, я думаю, буде презентація його. І там будемо дивитися, що ми можемо допомогти в плані туризму. Чи це робити якісь екскурсії, чи це допомагати, ну, саме з боку туризму, так? Чи відновлювати тільки там, чи допомагати із якимись путівками в санаторії, чи ще десь. Крім реабілітаційного напрямку, що плануємо в майбутньому, в найближчу перспективу розвивати у нас на Закарпатті? Ну, все ж таки ми зосереджені на тому, щоб це було відновлення сил, здоров'я, позитивних емоцій всього нашого населення. І крім того, спрямовані на те, щоб все ж таки з інших країн туристи теж до нас приїжджали і не забували, що є таке Закарпаття і Україна. Так? І ми насправді готуємо зараз... Якщо ви знаєте, ми були і у виноробів зараз. Ми не забуваємо про те, що виноробний туризм, да, і винний туризм – це теж як позитивні емоції у нас, гастроенно-туризм. Тобто всі вже вертаємося до традиції насправді. І більше цікавить туриста, що ж у нас було історично. Це направлено дуже багато проєктів. Власне, в Закарпатті є все – природа, навіть об'єкти туристичні, все є, кадри.
чи є брак кадрів кваліфікованих, і навіть зараз щодо реабілітації, як будемо вирішувати це питання в майбутньому? Ну, насправді по реабілітації, знову ж таки повторюся, це є програми, які залучають з інших країн психологів, які працюють, якщо це з Америки, да, у них там дуже це поставлено, про реабілітацію військових та ветеранів, вони знають цю тему. У нас насправді не було цієї теми, тому ми мусимо навчатися. І санаторії замовляють ці послуги для того, щоб навчити своїх працівників, як поводитися насправді із населенням, які постраждали від війни. Це перше таке. І інше, все ж таки, ми будемо налаштовані на те, щоб реабілітувати наших діток. Психологічно у нас цього не було, але зараз буде встановлено практично всюди. Що ж, хай всі плани реалізуються, хай все вдасться, хай Закарпаття процвітає у всіх його сенсах. Дякуємо вам за розмову, а вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.